На ланцюг за борги поліція повідомила нові подробиці справи мелітопольських заручників. З'ясувалося, що постраждалі винаймали житло у 63-річного фермера. Той звинуватив подружжя у заборгованості за оренду, а коли гроші не отримав, вирішив провчити. Анастасія Муратова далі. На цих оперативних кадрах звільняють 45-річного заручника. У складському приміщенні чоловік разом із дружиною просидів без води та їжі понад добу. У цього фермера ми жили десь півтора року. Ну, спочатку нормально все було, потім щось йому не понравилось. Почав він требувати якісь гроші, придумав якийсь долг, приковав Юру, а мене закрив приміщення. Видать, таким способом хотів, ну, заработать себе. Мы просидели в заперти, в холоде, без воды, без ничего, больше суток. Свою вину фермер заперечує. Каже, що зачинив своїх робітників, щоб вони подумали, де взяти заборговані гроші. Я ее в мастерскую, оставляю в мастерскую, говорю, Ира, я сейчас поеду за селитрой, а ты подумай, куда вы дерева. Все. Это было понедельник утром, не воскресенье. В этом здании как? Без угроз, да, я закрыл, я не отрицаю. Без угроз, никаких угроз абсолютно. Сколько, по вашему мнению, она там пробыла? Ну, считай, что с 7 часов утра до 3 часов дня. Під час обшуку помешкання підозрюваного слідчі виявили 7 кілограмів вибухівки, понад сотню набоїв різного калібру та зброю. Також правоохоронці встановили причетність фермера і до торішнього випадку. Чоловік побив жительку Мелітополя, після чого відібрав у неї мобільний телефон. Тож справи порушено одразу за кількома статтями. Розпочати кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людей». Та частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Затриманому оголошено про підозру. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Анастасія Муратова. Новини на Першому.